урочисто вітають працівників житлово-комунального господарства Черкащини. Заступник голови облдержадміністрації Володимир Білий вручив кращим працівникам галузі відзнаки Міністерства з питань житлово-комунального господарства України та облдержадміністрації. Від вашого ставлення до виконання дорученої справи, культури обслуговування населення залежить чистота та охайність наших міст, затишок та комфорт в оселях жителів нашої Черкащини. За сумлінну працю, високий професіоналізм та особистий внесок у розвиток житлово-комунального господарства вдячний комунальникам і міський голова Сергій Одарич. Він подякував їм за те, що попри всі кризові явища, вони забезпечують необхідну якість послуг. Саме зусиллями, вашими зусиллями, зусиллями директорів, інженерів, майстрів, робітників, сьогодні комунальна галузь, житлово-комунальна галузь стабільно функціонує. Найвища відзнака почесна грамота Кабміну дісталася головному інженеру Черкасиводоканалу Григорію Руденку. Крім цього, начальник управління житлово-комунального господарства Черкаського міськвиконкому Василь Старіков отримав з рук міського голови Сергія Одарича вітальний лист на честь свого 55-річчя. Після завершення офіційної частини нагородження відбувся святковий концерт. Наталія Кириленко, Юрій Підлісевич, Віка Новини.